уже был. Итак, мы приглашаем двух участников. Музыкальная разминка, да, сделали выводы. Можно я выберу? Да, это да? Ваш конкурс. Да, это наш конкурс. Ирина Александровна, выходим. Вы у нас співуча така. Виходим, виходим до нас, виходим. І, ну давайте, Тетяна В'ячеслава, ну виходьте до мене. Да, запивайте. Ти не представляєш. Ти навіть не представляєш це все. Геть боїшся, бойся. Щас, секундочку, хай у мене тут загрузиться це все, тому що трохи отак. П'ям. Це вже новий? Боже, є, що це за слово, ви поймете тільки тоді, коли ви прочитаєте це слово «апож» задом наперед. Тоді ті, хто поучаствує в цьому конкурсі, поймуть, чого воно так називається, цей конкурс. Нас підставили. Так, да, нас підставили. Представляєш, що це що? Оце воно, так. Да. Тепер, Ірина Олександровна з Євгенією Ніколаївною ідуть десь далеко, на вулицю. Євгенія Ніколаївна, тільки все по-чесному повинно бути. Я саме чесний судді. Ось є пісенка. Ви одіваєте Ірині Олександровні наушники і включаєте цю пісенку, і щоб вона нічого не чула. І... Ви встигнете? Я можу так, що мені не вірить? Ми вам віримо, обов'язково віримо, звісно. Щас, подождіть, бо там же ж може, да, провірте, будь ласка. Как включат, давайте поменять. Один, два раз. Все, давай. Ну я ж там не чути. Тетяна В'ячеславовна, а ви заспівайте пісню. Як у нас на Україні села не квітуть. І досить. А не квітуть. Ну що знаєш, дві строчки. Звісно. Любу ізвісну пісню, українську чи російську, яку вибереш, яку хочеш, проспівай. Ні, просто як ти можеш заспівати все? Вона не може. Давай дві строчки? Дві строчки, все на все. Люби. Люби. Можна? Можна. Я махну коли. Вище не виконую. А тулипки хмурі світлі. Оплески Тетяні Олександровні. Ой, Тетяні В'ячеславі, я вибачаюся. Все, Тетяна В'ячеславовна, будь ласка, можете просаджувати на себе часу. Вам треба повторити те, що вам заспівала Тетяна В'ячеславовна, і вгадати, що вона заспівала. Вам треба повторити те, що вона заспівала, записати, і потім ми... Пробуємо, чи зразу пишемо, чи як. Тільки звірухи пилота. Всього-навсього, нічого сложного. Сейчас пришить, слухаем, да? Петли сняли рухи пилота. Воздухи так надо. Я стесняюсь такого. Мене, коли вот
стеснявся писати. Повір мені, так, да, це ну. Ігор Миколаївич, може поділити? Як діткам іти? Да. Поділити? Та ні. Та ні, зараз. Що ви, професіонали, та й що там? Ні, пісня віру, хвилота. Тепер ви розумієте, що конкурс «Апожон» називається. Сюди? Сюди. Да? Слухаємо ще раз? Да. Ні, пісня віру, хвилота. Це ще мені не розуміло, я не розумію. І хіцьмігіру... Ну, чого? Поздравлю, слухай. Так. Да. Слухай, пожалуйста. І хіцьмігіру хіпіло так. Пожалуйста. Ільхіць мігіру і ільха. Дурний аплодисмент! Ну то потрібно ще узнати, що ми заспівали, так? Мархантий. А тепер станцюйте. Оператор, ты знаешь, что делать? Ты будешь снимать? Не, в смысле фотографируюсь. Слухаем. Махлили, улыбки, стихли. Что за песня? Серьезно? Да. Что это за песня? Сейчас раз слухаем. Да. Кстати, действительно, оно дуже чудо его там. Махлили, улыбки, стихли. Что это за песня? Махлюки, улыбки, стихи. Махлюки, улыбки, стихи. Ну? А ты улыбки. Улыбки, спасибо, вот это улыбки, сабурные области. Ну а мы, чтобы жизнь играла всеми красками, а песня лилась рекой, за это и вы.